Значить, тема у нас така. Високомолекулярні сполуки. Або якщо і позначають амбревіатури ВМС. Отже, що це означає високомолекулярні сполуки? Краще не думай, що це є молекули, які знаходяться на висоті. І вони за, вони за висотою, вони являють собою ці молекули. Насправді це таке не буває. Що це є за високомолекулярні сполоки? Це є і штучні тканини, це є штучні нитки, наприклад, фізкозно-ацетатні. Є ці всі вироби. Це є вироби пластмасові, це вироби поліетиленові, це є полістирол, це є полівіньохлориди. І так далі, і так далі. і так далі. Ми бачимо, що це є пластикові пляшки. Це є ці пляшки для того, щоб закривати каву, щоб підтримати тепло. Ми бачимо, що це надібралося і до столових приборів, до виробництва шариків, до стаканів. А зараз вже і в техніці взагалі використовується пластик. Як ми, як ми бачимо, що без пластику обійтися не можемо, але воно що брудні довкілля? Але це вже інакше. Поняття. Значить, що, значить, це все, що я назвав, це все є високомолекулярні сполоки. А тепер нам треба пояснити, по-хімічному, що це все означає? Що таке високомолекулярні сполоки хіміч... з хімічної точки зору? Високомолекулярні сполоки складаються із макромолекул. А що це означає макромолекула? Макромолекула це називається група атомів, яка може повторитися в n кількість разів. Це все сукупність цих груп атомів, які повторюються в n кількість разів, називається макромолекула. Знаєш, логічно, що макромолекула буде складатися із групи атомів, наприклад, поліетилену, яка повторюється в n кількість разів. Оця група атомів, яка повторюється в N -ну кількість разів, називається елементарна ланка. А от N, це називається показник того, скільки разів буде повторюватися ця елементарна ланка, називається ступінь полімеризації. Значить, підсумовуємо. Високомолекулярні сполоки складаються із макромолекул. Що таке макромолекула? Це називається сукупність груп атомів, які можуть повторюватися в Н кількість разів. Та група атомів, яка повторюється, називається ементарна ланка. Ну, беремо, допустимо, поліетилену. Але ця кількість N, Це називається кількість кількість. Тих груп атомів, які можуть повторитися, називається ступінь полімеризації. Нам треба пам'ятати, що визначити молекулярну масу полімеру, як можна здогадатися, можна за середньою молекулярною масою тої елементарної ланки. Ну і, звісно ж, помножити на ступінь полімеризації. Чого, це, чого можна брати молекулярну масу тої ементарної ланки, і то її ще називається Рені. Бо тому що макро, тепер ми, з, з, тепер ми ще розглянемо будову, які бувають ЕВС. То вони бувають лінійні розгалужені січості, вони бувають різної довжини, вони бувають різної ширини, а відповідно і різні, різну властивості, отже фізичні властивості. Тому в основному беруть середню молекулярну масу тої ементарної ванки. Значить, для того, щоб визначити молекулярну масу цього високомолекулярної сполоки, або, як його ще називають, полімеру. Дорівнює ступінь полімеризації помножити на молекулярну масу тої ементарної ланки. Це варто пам'ятати. Кількість N може бути будь-яка. Вона може бути 5 тисяч. 10 тисяч. 20 тисяч і так далі. Значить, для того, щоб визначити молекулярну масу того полімеру, треба ступінь полімеризації помножити на молекулярну масу тої ементарної ланки. Тепер що ми робимо далі? Нам треба розрізнити поняття, що таке полімер і що таке мономер. Полімер, як я вже назвав, це високомолекулярна сполука. А от що таке мономер? Оце є в такому вигляді. І що складається в мономер? Мономер в основному складається із простої речовини, від якої утворюється полімер. В цьому випадку це буде шо етилен. лен? Що йдемо далі. Нам треба розрізнити реакцію полімеризації. Що таке реакція полімеризації? Реакція полімеризації це називається утворення полімерів з мономерів при відриві кратного зв'язку. Ну, беремо допустимо, етилен. Етилен він має двократний зв'язок, правильно? А двократний зв'язок складається із Пі і Сігма зв'язків. Сігма зв'язків він не міцний, Пі, він не є міцний. Отже, Пі звязок при утворенні полімерів, воно що робить? Розкладається і вона переноситься на країні ці H2. І якщо це все реакцію розмалювати. Так як має бути. Це, звісно, що відбувається при температурі. І оцей звязок І оце цей пі-зв'язок, який у нас знаходився отут во. Він тепер уже знаходиться отут во на краю. Ну давай я ще раз напишу, щоб. Оце називається уже пізв'язок. Який розірвався наслідок утворення реакції полімеризації. Ось оно. Тепер. Які були забудову високомолекулярні сполуки? Їх розрізняють три види. Це лінійна будова мають розгаложену і сітчасту. Тепер що це все являє собою? Як його можна намалювати? Якщо високомолекулярна сполука має отаку форму, в вигляді ліній і без ніяких розгалужень і сіток називає це має лінійну будову. Якщо вона має січасту, будову, отаку, так як у вигляді сітки, це є сі А от розгалужена це вже отакої не. Розгаложено будову. А тепер нам треба відрізнити лінійну будову від ці будови високомолекулярної. Лінійну і січасту. Значить, які класи високомолекулярних сполук утворюють лінійні? Це є полімери. Які? Поліетилен. та пропілен. А січа частобудови в основному мають формальдегідні фор. Формаль. формальдегідні смоли. Це є це такі смоли, які не розкладаються при, і при нагріванні. І при дії ферментів. Далі. Що являє собою лінійна будова високомолекулярної сполуки? Якщо лінійна будова, то за фізичною властивості вона є менш стійка. А січа більш стійка сполука. Ну і, звісно, ж, і, і має більшу міцність. Ну і за температури так само лінійні і січості бувають різні. Якщо брати за температуру, то вони що роблять? Лінійні спочатку утворює в'язкий розчин. Потім, потім розкладається. А при, при високулярна суббока, яка має січистобудова, вона зразу ж розкладається. Далі. Ну, і, звісно, за, за типами реакції, вони бувають різні при нагріванні. За типами реакції при нагріванні високомолекулярні сполуки бувають термопластичні і термореактивні. Що таке термопластичні високомолекулярні сполоки? Це називається ті речовини, які утворюють в'язкі розчини, і з них можна ліпити що завгодно. Це є ті самі, це є годілки е, дитячі, це є різні вироби для того, щоб зробити техніку. Там залишається тільки напихати цих елементів і будеш мати техніку. Ну, Наприклад, ці -ті самі виделки і ложки. Вони при нагріванні ці поліетилен чи най -той самий поліпропілен розкладається. Ну, тут, точніше, не розкладається утворює віски рощі, і тоді з нього можна ліпити, що хочеш. Це називається пол... це називається термопластичні високомакуляні сполоки. А що таке термореактивні? Це навпаки. Це, це називаються ті речовини, які не утворюють в'язки гроші, і вони зразу розкладаються. І цей процес, головне, не оборотний. Значить, термо... Пластичні реакції в основному творяться при лінійних високомолекулярних сполук. А при всі будови мають лише термореактивні реакції. Оце все. Це називається різниця між лінійною і частиною будови і високомокулярний сповук. Тепер, що нам треба запам'ятати. Ну, звісно ж, хімічні властивості полімерів вони є різні. Вони, вони по-різному розкладаються, вони по-різному реагують. Якщо навіть існує реакція поліконденсації, це. Називається утворення полімерів із виділення води гамбаку газу або мін'яку. Наприклад, якщо брати 2 атомне спитетилен гліколь, то воно утворює поліетиленгліколь і лише утворюється вода. Оце називається реакція поліконденсації. Але це вже утворення високомолекулярних сполук. Ну, По суті, на тому і все. бо Тому, що, значить, що у нас? Які можна зробити висновок. Високомолекулярні сполуки. Це називається ті сполуки, які складаються з макромолекул. А макромолекул у тому числі складається із групи атомів, які повторюються в якісь разів. Ця та група атомів, яка повторюється, називається ментарна ланка. А, а, а ступінь полімеризація це називається. Така величина, яка показує, скільки разів може повторитися ця елементарна ланка. Для того, щоб визначити молекулярну масу полімеру, нам треба ступінь полімеризації помножити на середню молекулярну масу елементарної ланки. Чого середня? Бо тому що макромолекули мають і різну довжину, мають і різні властивості. Ступінь полімеризації може бути різний. І 5 і 10 тисяч, і 20 тисяч, і так далі. Що таке полімер? Полімер це є. Це є та група атомів, яка складається з омитануванки, і ступим полімеризації. А от мономером називається та речовина, від якої походить полімер. В такому випадку. Мономером у поліетилену називається етилен. E ну, і, звісно ж, ступінь полімеризації. Існують дві реакції, з яких можна утворити полімери. Це є реакція полімеризації і реакція поліконденсації. Реакція полімеризації це називається така реакція утворення полімерів від мономелів за допомогою розриву кратного зв'язку. Якщо ну, ми беремо, до прикладу, етилен. Вона має пі сігма-зв'язок, пі-зв'язок слабий, значно, що вона розходиться в, од в одну сторону і в другу. І при утворенні полімеру, оці пізв'язки будуть знаходитися на скрайшку оцього цього CH2 CH2CH2, тобто групи атомів. Високомикулянні сполуки мають лінійні розгалужені сітчості. Оце як виглядає лінійно, це так виглядає січа і так виглядає розгалужене. Лінійні сі частини чим вони відрізняються? Вони відрізняються тим, що ці різні класи, це поліетилен та, і та поліпропілен, це лінійна відноситься, а формадогінні смоли – і січасту будову мають лінійні менш стійкі, з будову – будови високомакулянів сполук без стійкі, а значить, має більшу міцність. При, тем -при, -при, при плавенні сполуки з лінійною будовою спочатку утворять розчини, а при подальшому нагріванні розкладається, а частини зразу ж розкладається. Ну і, звісно ж, виконують реакцію ліні... сполок сполуки з лінійною будови, термопластичні реакції, а частини часті... будови термореактивні реакції. Ну і звісно, що варто пам'ятати про реакцію поліконденсації, це називається та реакція, яка утворює полімери з мономерів, і з виділенням води, або якогось газу, або амоніаку. Оце все, що варто пам'ятати. Якщо брати поліпропілен... Оце називається поліпропілен. Тобто ці класи сполук, вони бувають різні. І тому, в залежності, яка буде задача, нам просто потім треба навчитися, визначати, ну, звісно що мономер може визначити, і нам треба утворити полімер. Ну, оце вже інша історія.